двери. Приезжайте на нас. Вступай до наших окон. А, да, ты китай? Ты нам? Да. Кто разлетает? Така в нас настояща війна. Є два приходи прямо в посадку. Можете так туди насипати. Мамо, я цілий, я в шапці. Все добре. Коптера нарахували на позиціях. Вздовж Лісосмуги. До асфальтованої дорожки з напрямку в Слов'янськ, Донецьк. Їх 15. Десь 70 чимось трупів. Два танки і 4 пехи. Знищили. А це по нам стріляють.